А ви знаєте, що польський паспорт – один із найсильніших в світі. І він навіть кращий, ніж американський паспорт. Сьогодні ми будемо розбирати статистику престижного рейтингу Henley Passport Index, де польський паспорт займає 6-те місце. Тому обов'язково раджу вам додивитися це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, якщо ви маєте польський паспорт, ви маєте право їхати безвізово до 189 країн. І сам польський паспорт займає 6-те місце у рейтингу світовому. І це найвищий показник за усі попередні роки. Він кожного року збільшується, і це свідчить про те, що усі громадянини Польщі мають справді вільний доступ до більшості країн у всьому світі. На першому місці займають нас паспорти таких країн, як Сінгапур, Японія, Німеччина, Франція і Італія. Якщо ви маєте паспорт цих країн, на підставі безвізового режиму ви маєте право заїхати до 194 країн світу. Також не забувайте, що якщо ви маєте паспорт польський, ви маєте право поїхати безвізово до США, що не можуть зробити українці, до Канади і до Англії. Тому раджу вам підписатися на наш YouTube і на наш Instagram, тому що у наступних відео я буду детально розказувати, як ви можете отримати польський паспорт без польського походження, з польським походженням, які є процедури, які процес легалізації. Тому дякую, що додивилися це відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, яке у вас громадянство, і до зустрічі у наступному відео.